У Ставчинецькій загальноосвітній школі навчається 94 дитини. 14 з них живуть далеко. До цього часу школярі діставались навчального закладу хто як міг. Когось батьки возили на велосипедах, хто щодня долав кілька кілометрів пішки. Новий шкільний автобус буде підвозити дітей сіл Тиранівка та Шпичинці. Це мрія була, звичайно, попереднього директора, так як я недавно працюю. І для нас, я думаю, що на майбутнє, так як буде організація шкіл буде, ми будемо мати більшу кількість. На даний час ми маємо 94 дитинки у нашій школі, але вже на наступний рік ми плануємо до 120. Автобус придбали на кошти фонду регіонального розвитку. Крім того, планують провести у школі ремонтні роботи. Адже, як зазначив Лісово-Гринівецький сільський голова, в майбутньому саме школа у Ставчинцях стане опорною. Тому їй і приділяють наразі найбільше уваги. Також за ті ж кошти заплановано десь на слідчому тижні почнуться роботи по капітальному ремонту спортивного залу. На суму 70 тисяч буде проведено ремонт, капітальний ремонт, заміна вікон у вашій школі. Керівництво громади запевнило, усі ремонтні роботи завершать до кінця року. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».